Thank you.
Thank you.
Я не понял. Вот, ключ вы достаешь туда. Ну ты ж за электро, да? Все позалетало. Thank you.
Сам зробив, яке ти зварив. Ага. Хорошо, добренько. Може там намажу ще хлібчика маслом, щоб воно голодно не сиділо, якесь тачує ще дай, добре? Ти чуєш, кіс? У мене матч 30 хвилин другого тайму зіграли. Грає, запиши собі десь, грає Поділля проти Поділля, і синє Поділля забило гол зелене. Ну так, дві команди, які називаються Поділля, синя і зелена. Я не знаю, звідки, тут нема в кого питати, бо тут йшов косий дощ і всі повтікали. Коротше, синя Поділля забило зеленому Поділлю один гол. Записи. Ні, 1-0. Синя Поділля забило один гол зеленому Поділлю. Зіграли 30 хвилин. Хорошо, добре, подавайте. Давай!
Дякую, да. Тобто тільки так маленький. Тому я це є. Давай, якщо в нас не присядь. Я пробую.